Звичайно, дітям можна таку програму проводити, тому що діти у нас багато чого дізнаються не там, де потрібно, а коли це в розумній формі, будь ласка, та викладачі це в доступній формі дітям пропонують і розповідають. Тобто краще, щоб вони про це дізналися в школі від більш досвідчених людей, ніж десь на вулиці чи просто в якомусь своєму середовищі. То якби в наше время це тим більше должно воспитуватися з дитинства, так як нав'язується з усіх сторон. І я вважаю, що з дитинства потрібно воспитувати, для чого потрібні мальчики, для чого потрібні дівчата. Це варто робити, тому що діти повинні розуміти, хто вони є, повинні розуміти, що поруч є. Хлопці, як вони побудовані, скажімо так, і щоб не було подальшого, щоб не виникало ніяких проблем. Чим більше дитина знає, тим менше вона завдає проблем собі, своїм батькам. Мала б воспитання дітей в школьному возрасті дуже важливо, так як на сьогоднішній день доступна у дітей проявилася дуже багато доступної інформації, ніяк не контролюємої, інтернет, всякі фільми, передачі. И, собственно говоря, дети, смотря это, они не понимают и не могут адекватно оценить всю информацию, все информационный мусор, который, собственно говоря, на них падает. Тому должен быть кто-то, например, даже это и школа, кто-то адекватно преподносил им информацию, все то, от чего мы наших детей уберечь не можем, к сожалению. Это даже вроде это звучит дико, вводить эту программу, но все-таки это должно быть, потому что детям нужно, чтобы вообще-то на эту тему родители говорили, но если родители стесняются там или думают, что дети еще маленькие, тогда пусть в школе людям, детям объяснят, что нужно быть осторожными и в любом случае, чтобы не произошло, обязательно делиться с этим родителем.